Доброго дня! Вітаю вас на каналі «Балачки на кухні». Сьогодні готуємо американський салат «Коулслоу». Для його приготування нам знадобиться лише капуста та морква. Капустина у мене рання, 800 грам. Морква можете взяти дві середніх, або от у мене менші екземпляри, тому взяла 4 штуки. Саме головне тут є заправка. Заправляємо сметаною або майонезом, це вже на ваш смак. У мене сметана 4 столові ложки, хрін свіжий натерти 10 грам. Якщо немає можливості натерти свіжого хрону, використовуйте консервований, але бажано білий. Він є у продажу. Гірчиця 10 грам, сіль, перець у нас вже буде за смаком. Саме головне в цьому салаті – це нарізати всі інгредієнти соломкою. Тому капусту буде шаткувати, а моркву натирати на тертку для моркви по-корейськи. Дуже гарний сорт капусти, як бачите, зовсім немає серединки. Шаткую дрібненько. Ось так. Капуста нашаткована, додаю трошечки солі. Та перетираю. Скільки перетирати, ви вже дивіться по своїй капусті. У мене молода, тому я її недовго так перетирала. Якщо будете використовувати зимову, вона більш твердіша, більш така крепка. Ось тому так добре її перетріть, щоб вона пустила сік і пом'якшила відповідно. Морку на тертку. Морква натерта, залишається зробити заправку. До сметани або майонезу додаємо все почергово. Перець я вже перекручу просто до салатниці. Перемішую. Як я вже сказала, можете це робити на основі майонезу, а можете і поєднати сметана плюс майонез. Якщо не вистачить цієї кількості там сметани, я перемішаю, то можна буде вже просто додати сметани. А от гірчицю з хроном, то обов'язково тут перемішати. Попередньо. Додаю перець та перемішую. На перший погляд здається, що заправки замало, але спочатку краще перемішати все добре, а тоді вже робити свої висновки, чи додавати ще сметану або майонез, чи і так вистачить. Що ж, перемішала, скуштувала до солі. Мені трошечки замало, тож додаю. Ну, наразі все. Перед подачею на стіл салат трошечки має постояти. 2 години мінімум. Все-таки хрін, гірчиця, ці всі наші інгредієнти, вони повинні поєднатися, віддати овочам свій смак. Так як капуста зараз хрусткенька, морква солоденька, а самої заправки ще не чути. От. Можливо, якщо хрін буде консервований у вас, ну, швидше якби смак з'явиться. Але все одно має пройти час для того, щоб заправка добре поєдналася з овочами. Ось наш салат і готовий до подачі на стіл. Зорієнтую вас трошечки за смаком. Заправка в цьому салаті не є надто гострою. По-перше, вона зроблена на сметані. Якщо хочете більш якийсь пікантніший смак, можете взяти майонез. Хрін лише дає пікантність, він гостроти не дає. Гостроту може дати гірчиця. І тут ви вже будете регулювати або кількістю, або тим, чи лагідно візьмете гірчицю, чи більш міцну. Перець у мене суміш перців, тому він дає також не лише гостроту, а й пікантність. Ну і загалом дуже вдале поєднання. Хрустка капуста, солодка морквинка і смачна заправка. Дякую вам за перегляд. Чекаю вас в наступних відео.
До побачення!